Маринівка після бою. 5 прикордонників поранено, бронетехніка терористів знищена. У Слов'янську знову стріляли та підривали, у Краматорську в заручниках будинок малюка. У Міжнародний день журналіста Олег Ляшко привселюдно випхав кореспондентів російського каналу «Зради» та зім'яв картку акредитації. Петро Порошенко неформально та коротко поспілкувався з Володимиром Путіним у Нормандії. Там на урочистостях весь політичний бомонд світу. Як усе буде? У Києві проводять репетиції інавгурації президента. Сьогодні влаштували генеральний прогін. П'ятниця, 6 червня. Усе важливе на цю мить в нашому випуску. Я, Ігор Попков, я дякую, що ви з нами. Терористи обстріляли позиції військових із церкви. Вони встановили свої міномети в одному із храмів Слов'янська. Про це повідомляють у прес-службі МВС. Серед правоохоронців один загинув, двоє поранені. Окрім того, сьогодні бойовики захопили будинок малюка у Краматорську та лікувальний центр у Донецьку. Там облаштували штаб та шпиталь ДНР. А ось керівництво так званої Луганської Народної Республіки створило спецпідрозділ для знищення мародерів. Мовляв, вони приїжджають із інших областей України та чинять безлад. Карати злочинців ЛНР дозволило на місці. Дар'я Кудімова про ситуацію на Сході. Ось так виглядає контрольно-пропускний пункт Маринівка після вчорашньої атаки бойовиків. На узбіччі догорає бронетранспортер терористів. Крім того, силовики знищили їхні два КАМАЗи та Урал. Нападники почали обстрілювати заставу напередодні по обіді з великокаліберних кулеметів «Утьос». На допомогу до Маринівки підійшов зведений загін прикордонників та збройних сил. З повітря атакувала авіація. Бойовики відійшли вглиб Росії. Серед прикордонників 5 поранених. Рух через Маринівку вже закрили. Кабмін ухвалив рішення припинити роботу кількох КПП на кордоні. Зокрема, 5 пропускних пунктів не працюють на Луганщині. У Слов'янську тим часом зранку знову вибухи і постріли. Місцеві жителі повідомляють про бої у Семенівці. Кажуть, стріляли з гори Карачун у бік сільзаводу. З міста й далі евакуюють мирних жителів. Зі Слов'янська вивезли 350 дітей, повідомляють в облдержадміністрації. Вони поїхали до дитячих таборів на Одещині та Харківщині. До відправлення із зони АТО готують також малюків із інших міст регіону. Адже безлади неабияк лякають людей. Мешканці Шахтарська кажуть, ситуація нагадує 90-ті. Усі, хто обіймав будь-яку посаду в місцевих установах, покинули домівки. Озброєні бойовики ДНР грабують та калічать людей просто на вулицях. У середмісті спалили всі заклади, які належали місцевим багатіям. Міліції немає. Вночі горіла редакція газети «Горняк» у Торезі. Невідомі вибили вікна та двері. Приміщення та всю техніку знищили. Працівники у підпалі звинувачують представників Донецької Народної Республіки. Вони напередодні вже приходили до видання з вимогою змінити редакційну політику. Після відмови розтрощили офіс. Не пощастило й депутату обласної ради від партії регіонів Віталію Кропачову. Він неодноразово виступав із критикою діяльності терористів. Тож з відповіддю сепаратисти не забарилися. Вытащили погром. Ну это нормально. Все эти самые, все ящики вывели. Бойовики й далі прикриваються мирними жителями. У Краматорську вони зайняли будинок малюка. На першому поверсі зробили свій штаб, немовлята на другому. У Донецьку захопили лікувально-оздоровчий центр. Медикам заявили, що у приміщенні діятиме шпиталь ДНР. В ОДА повідомили, терористи контролюють усю територію лікарні, зокрема морг, де зберігаються тіла загиблих у ході АТО. За словами речника штабу Владислава Селезньова, бойовики хочуть себе убезпечити, адже керівництво антитерористичної операції за жодних умов не відкриє вогонь по дитячих закладах, лікарнях та мирних громадянах. Дар'я Кудімова, новини ЮБІАР. СБУ затримала 4 громадян України. Вони планували напад на відділ прикордонної служби Амвросії в Канадонеччині, а ще мали взяти в заручники полковника. Зі слів одного із затриманих, таке завдання перед ними поставили представники так званої ДНР. Також вони планували вибух на території застави. Правоохоронці затримали зловмисників в автомобілі поблизу відділку. У них вилучили вогнепальну зброю та вибухівку. Был проведен инструктаж, как оказалось, операции. Что должна быть операция, надо поехать в город Амвросиевка. И... Это вам кто сказал? Это говорил Шум. Шум, да. Да. Город Амвросиевка и здание райадминистрации, с кабинета главы райадминистрации, забрать полковника пограничной службы.
Нова інформаційна блокада. У Донецьку відключили 5 українських каналів на вимогу самопроголошеної Донецької Народної Республіки, а припинили транслювати UBR 1+1, 5 Донбас та News24. Про це йдеться в заяві одного з провайдерів. На своєму сайті вони розмістили вимоги сепаратистів. Так звана Рада міністрів ДНР зобов'язує припинити трансляцію через поширення мовниками брехливої інформації про діяльність самопроголошеної республіки. В разі невиконання умов представники ДНР погрожують відключити всі українські телеканали, а також не гарантують безпеки майна та персоналу компанії. Історична зустріч. Петро Порошенко поспілкувався з Володимиром Путіним. Це відбулося у присутності канцлера Німеччини Ангели Меркель перед офіційним ланчем у Нормандії. Подробиць бесіди наразі не оголошують, але в Єлисейському палаці вже повідомили. Лідери двох країн потисли один одному руки та домовилися про переговори. Перед цим Меркель та Путін обговорили ситуацію в Україні. Година зустріч тривала за зачиненими дверима. Зараз у Франції зібрався фактично весь політичний бумонт світу. Святкування річниці висадки союзників в Нормандії в часи Другої світової. З подробицями Володимир Рунець. Рівно 70 років тому на ці пляжі у французькій Нормандії висадилися війська союзників антигітлерівської коаліції. Це стало переломним моментом у Другій світовій війні. Церемонію відкрили президенти Франції та Сполучених Штатів. Барак Обама звернувся до ветеранів. Це честь для мене повернутися сюди, щоб вшанувати людей, які протистояли небезпеці. Серед них і ветерани Дня Д, і панове, ми дуже зворушені від того, що ви тут з нами сьогодні. Тут, у Франції, у день, коли весь світ відзначає події, які сприяли завершенню Другої світової, людину, яка розпочала ще одну неоголошену війну із сусідом, вітають нерадо. Свій візит до Франції Володимир Путін почав учора із зустрічі з британським прем'єром Девідом Кемероном. Але навіть попри англійську педантичність та вихованість, традиційного рукопотискання на початку не відбулося. Та в Кремлі потім пояснили, лідери потисли руки після переговорів. Ми чітко дали зрозуміти, тепер є шанс для успішної, мирної і стабільної України, особливо, коли вже відбулися президентські вибори. Та статус-кво в цій ситуації неприйнятний і потрібно її змінювати. Необхідно, щоб Росія чітко визнала і працювала з новим президентом. По завершенні численних церемоній лідери країн прибули до замку Бенувіль у Кальвадосі на ланч. Франсуа Оланд зустрічав високих гостей на ганку. З кожним ручкався та обмінювався короткими привітаннями. Та коли прибув Володимир Путін, французький керманич обмежився самим рукопотисканням, яке було настільки коротким, що президентів навіть попросили затриматися на кілька секунд для фото. Чи не головною інтригою нормандського святкування була можлива зустріч новообраного президента України Петра Порошенка з Володимиром Путіним, яка таки відбулася по дорозі на ланч. Президенти говорили близько 15 хвилин. Під час їхньої короткої розмови була і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Але подробиці діалогу поки що невідомі. Володимир Рунець, новини UBR. Новий президент, парламент та Кабмін діятимуть як єдине ціле. Про це заявив прем'єр Арсеній Яценюк у Верховній Раді під час години запитань до уряду. Крім того, Яценюк відзвітував, як розпорядилися пожертвами українців на армію та окреслив фінансове становище країни. Юлія Шост продовжить. Верховна Рада в очікуванні грандіозних урочистостей. Сьогодні цілий день в кулуарах і під стінами парламенту монтували спеціальну техніку. Усе заради гарної картинки під час завтрашньої інавгурації президента. Та якщо з новообраним главою держави поки пов'язані лише надії та очікування, то з урядовців сьогодні вже спитали за перші 100 днів їхньої роботи. Зі своїми запитаннями до Верховної Ради прийшли активісти. Хочуть запросити урядовців на недільне віче, аби на Майдані люди розповіли їм про наболіле. Взагалі багато дуже питань у нас. Мене дуже багато питань. В першу чергу, чому не до сих пір немає нікого, не наказа, не одна людина, яка була там, приймала участь, давала накази для побиття студентів і так далі. Я б ставив такі питання до міністрів так званого силового блоку, ставив би запитання, до прикладу, до міністра внутрішніх справ. І є питання там до, знову ж таки, до
міністра оборони питання відносно постачання спорядження для військових бронежилетів, розподілу коштів тих от 130 мільйонів, які зібрані людьми там з смс-ками. Чи завітають міністри на Віче, не сказали, але перед депутатами відзвітували. Головним досягненням прем'єр Арсеній Яценюк назвав те, що держава вистояла в умовах іноземної агресії, уникла дефолту і впоралася зі своїми соціальними зобов'язаннями. Вдалося збільшити доходи від митниці, майже повністю відшкодувати ПДВ експортерам та підписати угоду про зону вільної торгівлі з ЄС. Однак Кабмін прогнозує падіння економіки цього року до 5%. Тож непопулярні заходи неминучі. Ці таблетки дуже кислі, дуже гіркі, але їх треба використати для того, щоб потім наш український організм, української економіки був сильний, живий і здоровий. На докір регіоналів щодо високого валютного курсу прем'єр дає просту пораду. Я вам дам рецепт, як повернути курс з 12 на 8. Найдіть свого колишнього лідера Януковича, хай 15 мільярдів доларів, які з золотовалютних резервів украли, верне, і буде зразу 8. Подальший курс держави уряд бачить у євроінтеграції, боротьбі з корупцією і конституційних змінах, які децентралізують владу. Та депутатів, як і людей на вулиці, цікавлять питання сьогодення, передусім забезпечення української армії. Громада України зібрала близько 120 мільйонів через смс-повідомлення. Так само люди дуже цікавляться, яким чином ті кошти витрачаються конкретно. І на фоні цього, звичайно, шокують кадри телевізійні, коли ми бачимо, які продукти привозять нашим хлопцям. І рука тягнеться, як каже класик, до пістолета. Під час війни мародерів треба було розстрілювати, які крадуть те, що здають, і хлопцям не довозять. На це прем'єр детально звітує про витрачені кошти і обіцяє покарати всіх, до чиїх рук прилипли військові гроші. Низка посадових осіб Міністерства оборони відсторонені і воєнною прокуратурою. Порушені кримінальні справи. Всі, хто відповідальні за розкрадання коштів, всі, хто відповідальні за незалежне забезпечення української армії військовослужбовців, притягуються до відповідальності і будуть покарані. Після урядового звіту пристрасті під куполом трохи вщухли. І до обіду тут не лишилось майже нікого. Але завтра сесійна зала буде заповнена. Окрім народних депутатів, сюди прибудуть високі іноземні гості. Журналістам не знайдеться місця навіть у кулуарах. За інавгурацією нового президента вони спостерігатимуть на вулиці. Юлія Шост, Олександр Черняк, Валерій Наумов. Новини ЮБІАР. Народний депутат Олег Ляшко своєрідно привітав російських журналістів з професійним святом. Він вигнав знімальну групу телеканалу ВДТРК з будівлі парламенту. Спочатку депутат взяв у репортерів їхні документи, редакційне посвідчення повернув, а ось акредитаційну картку у Верховну Раду зім'яв зі словами «Вас позбавлено акредитації». На протест російських журналістів, що депутат не має на це права, Ляшко назвав їх шпигунами ФСБ і рішуче виштовхав із будівлі парламенту. Ви злочинці, ви вбиваєте людей. До побачення, Причому там російський паспорт, ви злочинці. Руки не простягують. Так, не пропускати сюди, це російські шпигуни. Не пропускати, я сказав. Хто пропустить, буде нести відповідальність. Перші рішення новообраних столичних депутатів. Сьогодні під головуванням мера Віталія Кличка обранці зібралися у колоні залі КМДА, розглянули 5 питань, насамперед створили лічильну комісію, бо голосували руками. Також депутати доручили адміністрації провести громадські слухання, щоб перейменувати Інститутську на вулицю Героїв Небесної Сотні. Вирішили, що легітимність рішень колишньої київської влади буде перевіряти тимчасова комісія. Її очолила депутат від Батьківщини Тетяна Меліхова. На цьому засідання закрили. А після нього Віталій Кличко разом із журналістами проінспектував будівлю Київської держадміністрації. Мер зазначив, що приміщення терміново слід ремонтувати, і на це потрібно 30 мільйонів гривень. Як після війни, тому що всі стіни побиті, були вскриті, жахливий стан. Жахливий стан, тому що я не знаю, які кошти будуть, скільки часу нам потрібно, щоб це відремонтувати, щоб знов люди прийшли і працювали тут. Будемо сподіватися, найближчий час ми зможемо це зробити.
На чиновницькі авто попит млявий. На першому аукціоні урядових автомобілів передбали лише 8 із понад 70 машин. Про це розповів міністр Кабміну Остап Семирак. Відтак, протягом 2 тижнів зроблять другу спробу розпродати автомобілі. Та додав Семирак, загалом в усій країні за цією схемою планують збути приблизно 1500 машин. У Кабміні кажуть, отримані кошти надійдуть у держбюджет країни. А ось як відбувалися сьогоднішні торги чиновницькими авто, дивіться у нашому випуску о 20:30. Правоохоронці назвали 2 основні версії замаху на Геннадія Кернеса. Це злочин, пов'язаний з професійною діяльністю мера або із сепаратистами у Харкові. Водночас ці версії пріоритетні, але не єдині. Про це сьогодні повідомив начальник слідчого управління ГУ МВС України в Харківській області Микола Фоменко. Нагадаю, в кінці квітня невідомий з вогнепальною зброєю важко поранив Кернеса у спину під час ранкової пробіжки. Мер зазнав складного поранення грудної клітки та черевної порожнини. Нині він на лікуванні в Ізраїлі. А міліція вже затримала 9 членів банди, яких підозрюють у причетності до замаху. У Дніпропетровську сталася аварія за участю депутата Верховної Ради та колишнього керівника Севастопольської міської адміністрації. За попередніми даними, Володимир Яцуба та регіонал Євген Морозенко, виїжджаючи з другорядної вулиці, не поступилися автомобілю «Нива», що рухався по головній дорозі. Внаслідок удару «Нива» злетіла з траси і кілька разів перевернулася на узбіччя. Обійшлося без жертв, проте учасники ДТП та слідчі коментувати ситуацію відмовляються. Не даем комментариев. Можно вы не будете нам мешать? Вы не ехали, мы вам не мешаем. 2 постраждалих українок внаслідок аварії в Польщі досі у важкому стані. 1 чоловік у стані середньої тяжкості. Ще 1 пані можуть найближчим часом виписати з лікарні. Також 1 наш співвітчизник після надання медичної допомоги вже вирушив автобусом до Львова. Генеральне консульство України зараз узгоджує всі нюанси, щоб доправити на батьківщину тіла загиблих громадян. Я нагадаю, напередодні сталася аварія на швидкісній трасі біля містечка Катовіце, а мікроавтобус, у якому їхали українці, перекинувся та зіштовхнувся із машиною технічного обслуговування магістралі. 7 людей загинуло. Польська прокуратура розглядає кілька версій причин ДТП, серед яких провина водія або неправильна організація дорожніх робіт. 1500 дітей-сиріт від 3 до 17 років таки змогли виїхати з Луганська. Вони вже прибули до Одеси. Напередодні представники так званої Донецької Народної Республіки завадили евакуації дітей із зони АТО. Вони заборонили залізниці приймати спеціальний потяг, який і мав їх вивезти. Та зрештою вихованці таки евакуювали. Сиріт уже зустріли в Одесі. На вокзалі їх чекали 17 автобусів і автомобілі швидкої допомоги. Дітей супроводжують 30 викладачів. Сиріт розмістили в школах-інтернатах. 3 дні вони будуть в Одесі, а потім вирушать до санаторію в Сергіївці, де відпочиватимуть до серпня. А у столиці волонтери влаштували водні розваги для малих переселенців зі Сходу та Криму. Тих, хто фактично виріс на морському узбережжі, привели до аквапарку. Таких дітей 76. Різні за віком та місцем попереднього проживання. Задоволення малеча не приховувала, щоправда, за морем таки сумувала. Добровольці кажуть, розважати дітей планують усе літо. В Донецькій області стріляють неділю. В Константиновці неділю води не було, і ми з Константиновки уїхали в Київ. Ну и нас, мы поехали на Майдан, и с Майдана нас поселили в Нижегире. Ну, нравится, конечно. Но все равно скучаю по городу. То есть море лучше намного. Несмотря на то, что оно там не сильно и глубокое, ну, зато как бы, оно не заменяет это. Біженців прибуває все більше і більше. Якщо це раніше це був Крим, зараз це багато Сходу. От в мене підопічні Слов'янськ, Маріуполь. Всього в нас 76 діток. Це поселення Лєтки, Межигір'я і Пуща-Водиця. Уже завтра новообраний президент складе присягу українському народові. Урочистості з нагоди інавгурації Петра Порошенка розпочнуться о 10:00 у Верховній Раді, після чого новообраний гарант вирушить на Софіївську площу. А ось що там відбуватиметься, вже бачив Сергій Маргун. Він повернувся з генеральної репетиції. Конструкції для апаратури, знімальні камери, прапори. Усе готують до суботнього дня, адже щойно урочистості з нагоди інавгурації президента закінчаться у Верховній Раді. Наступним місцем, куди вирушить глава держави, стане Софіївська площа. І
із авто виходить чоловік в окулярах та блакитній тенісці. Сьогодні він грає роль президента. Поважно йде повз лави військових і вітається з ними. Після цього займає місце перед почесною вартою та всією площею і чекає на виконання державного гімну з підняттям стяга. Все, що заплановано на суботу, сьогодні вдається, запевняє дублер президента. Все нормально, все хорошо. Так що я думаю, завтра буде все добре. Хорошо. Сьогодні в ролі президента. Як вам? Нормально. Тяжеловато немножко. Чого саме? Жарко. І йому, мабуть, жарко завтра буде. З технікою все гаразд. Камери виставлені, все підключено. Нюанси з'ясували під час репетиції. Проблем ніяких немає зараз в даний момент. Тобто ми репетируємо тут на Софіївській площі, після цього буде генеральний прогон теж в Верховній Раді. В принципі, все готово к приїзду і інаугурації президента, але я думаю, що все пройде отлично. Єдине, чого точно не буде завтра, то це вільного проходу площею під час церемонії. Сьогодні ж люди безперешкодно ходять поміж камер, військових та навіть біля автомобіля, на якому нібито приїздить президент. І часто затримуються, спостерігаючи за маршируванням почесної варти. Буквально 5 хвилин подивився, дуже цікаво виходить, слажено, в принципі, і музика хороша, така приємна. Приємний дуже настрой, мені подобається. Хлопцям вдається, ну стараються, молодята. Одне бажання, щоб новий президент не повторив кума. А ось як усе відбудеться насправді, можна буде побачити вже завтра об 11 годині. Сергій Моргун, Володимир Гулевець, новини UBR. Заквітчена акція «За єдність України». У середмісті Києва висаджували патріотичну клумбу. Об'єднав захід не лише комунальників, а й зірок шоу-бізу. Ірина Коваленко бачила. Понад 5 тисяч бегоній, чорнобривців, агератумів і ценерарій заквітчали схил на Європейській площі. Швидкими темпами вимальовується патріотична клумба. Національний герб посередині, по боках – написи українською та англійською. Це як Європейська площа, тому ми вирішили зобразити на двох язиках – на національному язиці і на англійському. Європейська площа, щоб іностранці, гості з столиці могли бачити, що ми переживаємо і боремося за єдину Україну. Акцію «За єдність України» ініціювали комунальники. Окрім них та чиновників, попріти на схилі не полінувалися й зірки шоу-бізу. Там язиком треба таляпати, а тут треба працювати руками. І не можна не поважати роботу, яку люди власне своїми руками виробляють. Тому що тут треба стояти, вибачте, в незручній позі. Подібне дещо там, не знаю, як баран на горі. Ми садимо квіти, щоб вони розквітали. Це як символ нової України, яка підіймається. І ми йдемо до миру і до квітів. Патріотично налаштованими виявилися не тільки дорослі, а й діти. Школярі приїхали на екскурсію до столиці з Хмельниччини. Про акцію єдності дізналися у соцмережі. Сюди приїжджають не тільки громадяни Києва, а також інших регіонів країни. Просто прийшов допомогти, посадити, так би доложити свою часточку в цій роботі. Такі самі клумби української єдності сьогодні висадили на проспекті Бажана, біля станції метро Берестецька та на Одеській площі. Ірина Коваленко, Алій Карімов, новини UBR. І на сам кінець вітаю колег-журналістів із професійним святом. Хай вам щастить у всьому. Новини на UBR щогодини. Думайте про хороше і до зустрічі.